7 на годинниках. Час поговорити про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На сході України втрати. Внаслідок ворожого обстрілу там загинув один наш армієць. Ще один зазнав поранення. За минулу добу бойовики 11 разів обстріляли українські позиції. Двічі забороненого озброєння. Під вогнем противника опинилися українські оборонці поблизу Мар'їнки, Павлополя, Авдіївки, Попасної та Золотого. На ворожі провокації напередодні українські військові відповідали вогнем. Відсіч ворогу систематично дають і бійці 20-го мотопіхотного батальйону. Напередодні на передовій вони відзначали 5-й рік від дня створення, розповідає Ірина Баглай. Тут розриви мін лунають зрідка, але це не означає, що на цій ділянці безпечніше. Позиції противника розташовані майже впритул. Ось найближча – в 50 метрах. Тому бойовики проти піхотинців застосовують лише піхотне озброєння. Така тактика ведення бою противника пов'язана зовсім не з мінськими домовленостями та обмеженням калібру. Можуть і себе задіти, свої позиції. Бойовики відкрито атакувати піхотинців бояться, тож обирають повзучу атаку, не виходячи з окопу. Ночью вони стріляють, хоч і перемір'я, намагаються укріпитися. Днем не даємо їм окоп робити, щоб двигатися можна було по ньому. І ближче робити. Ну, намагаються робити, ми не даємо. Проти укріплень наших оборонців у хід йдуть саморобки. Заряд ручного гранатомета змінюють на міну, прикручуючи її через саморобний перехідник. Так можна завдати значно більше руйнувань. Спочатку стрілкове, ну і під прикриттям стрілкового вилазить уже гранатометчик. Міномети та автоматичні гранатомети бойовики ховають за капітальними спорудами. Найбільше вогневих точок зосереджено ось за цим мостом на Ясиноватській трасі. Звідти в оптику на бійців полює і снайпер. Тож вдень потрібно бути особливо на поготові. Він стріляє з пулемета, а він працює під пулемет. Тобто пулемет приглушає, і він там чуть далі, або ближче становиться і стріляє. Перевірені боями, вишколені війною, бійці 20-го мотопіхотного батальйону, попри атаки ворога, святкують 5-й рік від дня створення. Особовий склад мотопіхотного батальйону з нагоди святкування 5-ї річниці створення батальйону вишколений. Командир батальйону полковник Кримарін. Слава Україні! Героям слава! Україна! Богу все! У 2014 році кістяком таких підрозділів стали добровольці, для яких не треба було шукати мотивації. Саме ці батальйони були створені на базі добровольчого руху. Коли правоохоронна система вся була паралізована, саме батальйони територіальної оборони виконали завдання по прикриттю ділянок державного кадрону і потім стали основою для формування нових військових частин. 20-й мотопіхотний батальйон у бригаді вважається найкращим. За мужність бійці вже отримали нагороди. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Новини телеканал «Інтер». Центр виборчком вже опрацював 99,87% електронних протоколів. Володимир Зеленський переміг майже в усіх областях із загальним результатом понад 73%. Президент Петро Порошенко здобув більшість на Львівщині та закордонному виборчому окрузі. Його загальний результат – 24,5%. Офіційні результати ЦВК має оприлюднити до 1 травня. Після цього нардепи призначать дату інавгурації, яка має відбутися протягом місяця. І ще до оголошення офіційних підсумків виборів світова спільнота привітала Володимира Зеленського з перемогою. Як реагував світ на волевиявлення в Україні? У нашому сюжеті. Одним із перших Володимиру Зеленському зателефонували президенти Польщі та Франції Анджей Дуда і Еммануель Макрон. А от генсек НАТО і президент Європейської Ради для поздоровлення обрали соціальну мережу Twitter. У своїх повідомленнях Єнс Столтенберг і Дональд Туск пообіцяли і далі підтримувати Україну і шлях до НАТО і Євросоюзу. Офіційний Берлін з привітаннями не квапився. Німці в цьому питанні консервативні. І зазвичай чекають офіційного оголошення результатів підрахунку голосів. Втім, вітання від Ангели Меркель з'явилося в першій половині дня на її офіційній інтернет-сторінці. Канцлер Німеччини пообіцяла й надалі допомагати Україні на шляху реформ і в боротьбі за територіальну цілісність. І запросила Володимира Зеленського відвідати Берлін. У Твіттері майбутнього президента привітали лідер Литви Даля Грибаускайте та британський прем'єр Тереза Мей. А міністр закордонних справ Сполученого Королівства Джеремі Гант написав, що тепер Володимир Зеленський і справді буде слугою народу.
Білий дім повідомив про телефонний дзвінок Дональда Трампа Володимиру Зеленському. Повідомляється, що президент США привітав із перемогою, сказавши, що ці вибори були важливою подією в історії України і пройшли мирно і демократично. Прес-служба Білого дому також додає, що Трамп висловив підтримку суверенітету і територіальній цілісності України у її міжнародно визнаних кордонах. І ще один важливий меседж. Дональд Трамп сказав, що готовий працювати із обраним президентом Зеленським у проведенні в Україні реформ і викорінені корупції. З Вашингтона та Берліна Дмитро Онопченко і Тетяна Логунова, американське та німецьке бюро телеканалу «Інтер». Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка подав у відставку. Чиновник подякував усім за роботу та доручив підлеглим підготувати всі необхідні документи для його звільнення. Про свої наміри губернатор говорив після першого туру виборів. Тоді він заявив, у разі програшу Петра Порошенка напише заяву на звільнення. На своїй посаді Олег Синютка пропрацював 4 роки. Я залишаю посаду голови обласної державної адміністрації, але я залишаюся з Львівщиною, я залишаюся зі Львовом, я залишаюся з нашими людьми, чию підтримку ми маємо сьогодні, і в цьому ми переконалися під час виборів. У відставку зібрався і очільник Миколаївщини. Така інформація з'явилася в ЗМІ. За неофіційними даними, Олексій Савченко начебто написав заяву на звільнення і вже напередодні ввечері планував особисто передати її до адміністрації президента. Нагадаю, Савченко був призначений на посаду голови Миколаївської обладміністрації у жовтні 2016 року. На Рівненщині спалах кору занедужало 6 студентів Березнівського лісотехнічного коледжу. Загалом за минулий тиждень в області на кір захворіло 113 людей, переважно це діти. Найбільше випадків зафіксували в Рівненському районі та безпосередньо в самому обласному центрі. Нагадаю, від початку року до 18 квітня в Україні на кір захворіло майже 41 тисяча людей, з них 15 померли від ускладнень. На Буковині розквітла долина тюльпанів. Місцевий житель вирішив здивувати туристів розмаїттям цих квітів і висадив майже півсотні сортів. Та ще й у вигляді карти України. Усе бачили і наші журналісти. Його робочий день починається щойно на вулиці, сходить сонце і закінчується пізно ввечері. Буковинець Олександр Стретійчук ось уже 16-й рік поспіль висаджує справжню долину тюльпанів. 2,5 мільйони цибулин красуються на гектарі поля. Якщо брати по території, то по території, ще раз так, як в минулому році, набагато густіше, на квадратний метр висаджено. Вирішили спробувати пораду використати голландську. Лимонні, рожеві, строкаті та карликові господар пишається, має унікальні сорти квітів. Аби вразити відвідувачів, цьогоріч тюльпани висадили у формі карти України. Центральні області буяють червоним квітом, Кіровоградщина зацвіла однією із перших. А ось починає квітнути Харківщина. Тут сорт тюльпанів чи не найдорожчий. Це сорт називається Кембридж. Це один із дорогих сортів, які закуповуються в Голландії. Легко з ним працювати, він майже не хворіє, оцей сорт. Ну, такі були всі сорти. Ідея створити долину тюльпанів у Олександра та його дружини з'явилася після відвідин Нідерландів. Подружжя так захопилося кольоровими квітниками, що вирішило створити міні-копію на Буковині. Туристи в захваті. Хотіло б бачити карту України, коли вона все розцвіте. Не лише так, а хотіли, щоб Україна розцвіла, знаєте, по-справжньому, не лише, як кажуть тут, квітками. Семикласниці Аліна та Настя з класом приїхали на екскурсію з Франківщини. Дівчата ніяк не натішаться. Тепер мають чим похизуватися в соцмережах. Тюльпани супер, я би ще хотіла сюди приїхати. Дуже гарні враження, супер, зашкалює. І скоро будемо постити все в інстаграмі. Через холодну весну тюльпани лише починають розквітати. Дуже гарно, якщо у нас будуть цвісти поля замість якихось ріпаків чи там сої, правильно? Чим ми гірше від Голландії? І в майбутньому, як мій дідусь казав, що будуть їхати ще європейці до нас на роботу. Ті самі ж голландці. Квітникарі кажуть, тюльпани милуватимуть око ще щонайменше тиждень. Тож подивитися на барвисту красу можуть усі охочі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Більше свіжої інформації чекайте вже о 8:00. Дякую, що ви з нами.